З 23 по 29 квітня в Україні другий рік поспіль відзначався Український тиждень імунізації в рамках Всесвітнього та Європейського тижнів імунізації. З нагоди цієї події громадська організація «Батьки за вакцинацію» проводила заходи з метою привернути увагу населення до теми захисту кожної людини від вакцино-контрольованих захворювань, підвищити обізнаність дорослих і дітей про користь щеплень та рівень імунізації дітей в Україні. Протягом квітня за ініціативи громадської організації «Батьки за вакцинацію», за підтримки партнерів, а також нових та давніх друзів у Києві та різних регіонах України проходили різноманітні тематичні заходи. Це зустрічі для медиків та батьків, відкриті уроки, флешмоби та конкурси, прес-брифінг та публікації в медіа та соціальних мережах. Зокрема, напередодні тижня імунізації у столиці відбулися зустрічі експертів імунізації і громадського здоров'я зі шкільними медсестрами та вчителями предмету основи здоров'я. У зустрічах взяли участь близько 140 медсестер та 17 учителів, які представляли 9 районів міста Києва. Одним з яскравих заходів до Українського тижня імунізації став флешмоб-конкурс у школах столиці. Учням було запропоновано підготувати креативну ідею флешмобу, створити відео і відправити організаторам для публікації на YouTube-каналі. В рамках презентації умов конкурсу учням шкіл проводиться відкритий урок на тему вакцинації. До участі в конкурсі, який триватиме до кінця травня, вже долучилася 21 школа. Справжнім святом не лише зі щепленнями, але й з подарунками та веселощами став захід «Щеплений, захищений», який відбувся 23 квітня у Центрі первинно-медико-санітарної допомоги номер 2 Голосіївського району Києва. Різноманітні заходи Українського тижня імунізації за підтримки громадської організації «Батьки за вакцинацію» відбулися у Мелітополі, Тернополі, Луцьку, Львові, Вовчанську, Житомирі, Одесі та Одеській області у Вінниці. Зокрема, Мелітопольський осередок громадської організації «Батьки за вакцинацію» відзначив подію творчим та нестандартним підходом. Окрім традиційних освітньо-пізнавальних заходів для батьків та медиків, у школах Мелітополя пройшли відкриті уроки на тему щеплень. Для учнів 10 класу гімназії номер 19 активісти громадської організації «Батьки за вакцинацію» провели зустріч із вакцинопрофілактики англійською мовою. Учні перекладали матеріали з імунопрофілактики та працювали з англомовними джерелами. А вихованці старшої групи дитсадку номер 47 «Берізка» за допомогою медсестри садочку поставили казку «Весела вакцинація» та дали дві вистави. Ще однією родзинкою Українського тижня імунізації 2018 стала нестандартна соціальна реклама вакцинації, спрямована на розвінчання популярних міфів про щеплення через призму гумору, а також на залучення батьків-прихильників вакцинації до активної позиції. Креатив розробила агенція «Хавас Ukraine» за підтримки біржі соціальної реклами. Шестеро популярних в Україні лікарів різної спеціалізації взяли участь у спеціальному проєкті популяризації вакцинації у Фейсбуку. Знаковою подією, що відбулася у дні тижня імунізації, став український форум інтернет-діячів «iForum-2018». На заході за підтримки Ротарі-клубу «Україна» та Ротарі-клубу «Харків Перша столиця» працював майданчик «Syria – The Future Without Polio» для комунікації з гостями, партнерами, відвідувачами та учасниками по темі поліоміеліту, підвищення рівня імунізації населення в Україні і важливості остаточного викорінення поліоміеліту у світі. Відбувся показ фільму віртуальної реальності «One Small Act», що розповідає про те, як кожен з нас може зробити внесок у створення довгострокових змін в суспільстві, ліквідація поліоміеліту, миротворча діяльність тощо. Кількість публікацій на тему вакцинації протягом тижня імунізації сягнула тисячі. Український тиждень імунізації 2018 відбувся за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. У Києві заходи проводилися за підтримки та участі Київського міського центру громадського здоров'я виконавчого органу Київської міської ради і Київського міського центру здоров'я. Дякуємо за підтримку та співпрацю агентам змін з вакцинації, Ротарі-клубам України, Київському медичному коледжу номер 1, медичному коледжу імені Гаврося, громадській організації Evidence Factory, медичному центру Medicover у Львові, Українському кризовому медіа-центру міста Києва, Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Голосіївського району та Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Дарницького району столиці, Департаментом охорони здоров'я,
управлінням освіти та науки, медичній лабораторії СІНЕВО, лікарям, батькам та всім волонтерам, які долучилися до заходів з нагоди Українського тижня імунізації 2018.